уже. А, абрикос. В чому звуки? Чи знаєш ти, що звуки ми вимовляємо та чуємо? Звуки бувають голосні та приголосні. Голосні ми можемо проспівати, а приголосні – ні. Голосні звуки полюбляють червоний колір, а приголосні – синій. Я – голосний звук. Ф – приголосний звук. Час вивчити вірші, а я тобі допоможу. Слухай уважно та запам'ятовуй. Зелено-зелено в нашому дворі, ясне сонечко світиться вгорі. Ясне сонечко дивиться віконечко, взяли ми в руки наші букварі. Весело-весело завжди нам бува, кожен букварико радо розкрива. Ми їх гортаємо, літери складаємо і вчимось читати перші ми слова. Вересень-вересень стане на порі, підем до школи ми, юні школярі. Ясне сонечко гляне у віконечко, в класі ми розгорнемо наші букварі. Вчимо букви, букви ми пишемо та бачимо. С – фарби, П – півник, К – кошеня. Вчимо звуки, чи знаєш Ф – приголосне, П – приголосне, К – приголосне звук. Перевіримо твої знання. Слухай уважно запитання та натискай картинку відповідь. Який колір третій? Ще раз спробуй. Який колір третій? Вийшло. Знайди слово, в якому перший звук «г». Молодець. Знайди слово, в якому перший звук «ц». Вірно. Знайди слово, в якому перший звук «з». Ще раз спробуй. Знайди слово, в якому перший звук «з». Подумай. Знайди слово, в якому перший звук «з». Вийшло. Знайди п'ять. Молодець. Знайди малину. Вірно. Знайди фарби. Вийшло. Знайди індика. Молодець. Знайди кошеня. Вірно. Знайди ведмедя. Вийшло. Знайди нуль. Молодець. Знайди слово, в якому перший звук «у». Вірно. Знайди юнака. Вийшло. Знайди гаву. До зустрічі!